Гостинне місто Миколаїв зустрічає лауреатів та переможців 19-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. Відкриття 8-го всеукраїнського зльоту юнкорів відбудеться в міському палаці творчості учнів. Нарешті Миколаїв дочекався найбільшої події шкільних медіа в Україні. Сьогодні з відкриттям 8-го міжнародного юнкорівського зльоту засоби масової комунікації «Сьогодні і завтра» ми починаємо заходи 19-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. Щороку участь у конкурсі беруть газети, теле, фото, радіо, репортажі, шкіл, ліцеїв, гімназій та професійно-технічних навчальних закладів з усієї України. І по традиції відкриває юнкорівський зльот президент міжнародного конкурсу шкільних медіа, секретар Національної спілки журналістів України Гліб Головченко. У нас попереду ще багато років боротьби за інформаційну незалежність. І ми розраховуємо, що юнкорівське покоління – це покоління тих людей, для яких Україна, як батьківщина, буде єдиною. І в цьому нам треба переконати весь світ. Я дякую кожному з юнкорів, які сьогодні приїхали до Миколаєва. Я дякую всім тим, хто взяв участь, а це 1874 конкурсних роботи. І вони з нами по всій країні. Я також дякую всіх дорослих, які допомагали нам створювати 3 дні сьогоднішнього свята, а це і адміністрація президента, і Кабінет міністрів, і Державний комітет телебачення і радіомовлення, і Олег Ігоріч Налівайка, наш колега, секретар Національної спілки журналістів України. І Національну спілку журналістів України особлива подяка також Національній академії педагогічних наук України. Я також хотів би подякувати місту Миколаєву, найкращому місту, яке з сьогоднішнього дня стає столицею юнкорівського руху. Це така потреба в тобі і в слові. Щастя воно тих, як ніч нас пас, коли зорі глянули, а це медові яблука на вічному дереві час. Відсотків 10, мабуть, не вперше. Всі інші вперше, так? А хто вдруге? Секретар спілки журналістів України проводить майстер-клас для юнкорів. Доброго дня! Вас турбує дитячий відеожурнал «Калейдоскоп». Розкажіть, будь ласка, про що ви будете проводити майстер-клас? Давайте так, щоб нас всі бачили. Я так розумію, що тут юнкори з усієї України. Майстер-клас буде на тему «Професія зблизька. Журналіст». Тому що, можливо, хтось з вас стане журналістом, можливо, хтось хоче стати журналістом. Я вам розповім про деякі секрети цієї професії, про її принади і про її підводні камені. Сьогодні в Миколаївській облдержадміністрації відбудеться зустріч переможців 19-го міжнародного конкурсу шкільних медіа з губернатором. Я рада вас вітати в нашому місті, в нашій Миколаївській області. Дійсно, сьогодні прекрасне свято, тому що багато молоді в нашому залі. Я дуже люблю молодь, тому що сама себе вважаю ще молодою, хоча вже маю такі владні повноваження і дуже серйозні владні повноваження. І ви знаєте, як правильно сказав Гліб Олександрович, що сьогодні я хочу вам показати приклад, що кожен з вас може бути представником влади, кожен з вас може бути тією людиною, яка може давати добро людям. Зараз проходить знайомство учасників конкурсу з нововведеною поліцією Миколаєва. Доброго дня! Вас турбує дитячий відеожурнал «Калейдоскоп». Скажіть, будь ласка, чим відрізняється сучасна поліція від минулої? Чим від минулої міліції? Відрізняється своїми професійними якостями, те, що дуже багато екіпажів працюють в місті Миколаєві, реагують досить швидко на виклики, які надходять на планшет.
Ну, чемністю, вічливістю, доброзичливістю. Скажіть, будь ласка, ваші враження до нашої патрульної поліції? Насправді мені дуже подобається. Дуже всі привітливі, попадають наші запитання і посміхаються. Тепер ж сфотографувалися. Теж чудові враження, дуже приємні люди. І сподіваємося, що надалі в майбутньому поліція буде краще розвиватися і приведе нашу країну до чогось кращого. Чи є у вашому місті патрульна поліція? Так, звичайно, в нашому місті. Чи задоволені ви її роботою на даний момент? Добре, дякую. Ми представляємо відео журнал «Калейдоскоп» та відео «Альманах Чернівці та Чернівчан». Він розповідає про наше місто, про талановитих людей нашого міста, про наші архітектурні пам'ятки. Також журнал «Калейдоскоп» – це особисто про нашу другу гімназію Чернівецьку, про наше шкільне життя, про наші свята, про наших талановитих учнів, які вигають в обласних олімпіадах, міських олімпіадах, перші місця. Добрий день, дорогі друзі! Шановні гості! Уважаемые дамы и господа! Журналісти і професіональні наставники. Вітаємо вас в Миколаєві! На 19-му міжнародному конкурсі шкільних медіа. Церемонія нагородження переможців починається! Победителей 19-го международного конкурса школьных медиа будет происходить по следующим номинациям. Краща стіна газета. Лучшая электронная газета. Ми на 19-му міжнародному конкурсі шкільних медіа. Ми з Ізюма. Ми краще. Відзнака за внесок у розвиток освіти. Лучша печатна газета. Ми знаходимося на 19-му з'їзді юнкорів на міжнародному конкурсі школьних медіа. Ми представляємо Миколаїв, обласний дім художнього творчества і газету «Країна творчості». Я Велієва Арина. Я представляю газету «Дома дитячого і юношеського творчества» Заводського району. Я Кулінічєва, город Миколаїв. Ми представляємо з Дмитрієм газету «Країна творчості» обласного дому художественного творчества. Читайте газету «Країна творчості». Ми з Кривого Рога. Наша газета називається «60-та паралель». Ми приїхали за победой. Ми желаємо всім одержати победу і бути победителями. Краще медіа за змістом. Лучшие медиа профессионально-технического учебного заведения. Юнкори – це творчі та активні особистості, які завжди в вирі подій. Вони кожного дня відкривають для себе щось нове. Для привітання учасників та нагородження переможців у номінації «Краща газета юнкорівського об'єднання» я запрошую на сцену міського голову міста Миколаєва Олександра Сінкевича. Добрий день, шановні присутні. Мені дуже приємно бачити сьогодні вас тут всіх молодих. З очима, що горять, бачу ваші очі і розумію, що ви, і що завдяки людям таким, як ви, в нашій країні все попереду і всі гарні речі, які з нами ще не трапилися, обов'язково відбудуться. І переможцем в номінації
краще юнкорівське об'єднання стає газета «Творчий експрес» будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району міста Миколаєва, Миколаївської області. Дівчата, сподіваюсь, це заслужено. Заслужено? Не підкупили? Дякую вам за те, що ви робите. Натхнення вам. Лучша школьна газета. Фото. Лучший радиорепортаж. Всем привет! Вас приветствует школьная радио ШГТ-ФМ и школьная телестудия ШГТ-ТВ города Херсона. Мы дебютанты в этом году. Нам сказали, что мы победили в радиорепортаже. И мы очень рады принимать участие в 19-м международном конкурсе школьных медиа. Поблагодарить организаторов этого конкурса. Хотелось бы поблагодарить наших руководителей за то, что они постоянно нас поддерживают. Не дают падать духом, если что-то не получается. Эта награда дает нам как бы толчок и уверенность в том, что мы делаем это не зря. Мы не просто так стараемся, не просто так делаем какие-то видео. Это значит, что это кому-то нравится. Это значит, что нужно продолжать это делать. Спасибо. Лучший автор школьных медиа. Добрий день. Ми команда з Козелецького району Чернігівської області. В цьому році ми представляємо номінацію «Телерепортаж». Ми вперше відвідали даний захід. Бажаємо всім учасникам успіху і нам в тому числі. Найоригінальніше медіа. Висвітлення теми законності та правопорядку, ініційоване Міністерством внутрішніх справ України. Лучший матеріал на тему євроінтеграції України при підтримці представництва ЄС в Україні. Спеціальна відзнака імені голови Національної спілки журналістів України 1997-2012 років Ігоря Лупченка на захисті свободи слова. Я надіюсь, що буде цей флаг, який отримає победитель. Он не просто будет каким-то памятным подарком, да? Это флаг, который станет вот каким-то мерилом ответственности для этого ребенка и для этих детей, чтобы он помнил всегда, что изменить этому флагу бойцам, которые подписали, никогда нельзя. Сделать какую-то гадость, написать какую-то гадость, понимаете, непроверенную информацию, это просто нельзя. Вот флаг, который подписали самые настоящие герои. Лучший материал о воинах-героях при поддержке Министерства обороны Украины. Висвітлення міжнародної співпраці України в шкільних медіа за підтримки Міністерства закордонних справ України.
краща медіа міжнародного учасника 19-го міжнародного конкурсу «Шкільних медіа». Номінація імені міського голови міста Миколаєва 2000-2013 років Володимира Чайки. Лучша мультимедійна редакція. Друзі, ну, прежде чем огласить номінанта і победителя, я хотел бы сказать, что конкурс международный. Поэтому для нас большая честь, как для одной из крупнейших мировых общественных организаций, Всемирного движения «Ротари», от имени 1 200 000 жителей 125 стран мира приветствовать юнкоров в городе Николаеве. В преддверии 20-го конкурса мы рассчитываем, что у нас получится совместно с оргкомитетом привлечь большее количество участников из других стран, тем самым и повышая статус конкурса, и, конечно же, узнаваемость города Николаева на карте мира. Мы специально попросили доверить нам именно эту номинацию, потому что мир современных средств массовой информации во многом зависит от качественного мультимедийного контента. Поэтому разрешите огласить результат. Дитяча студія K-Video, гімназія номер 2, город Чернавцик. Разрешите вручить цифровой диктофон компании Olympus, которую я надеюсь позволит вам и дальше также качественно готовить мультимедийные материалы. Персональные дипломы выпил Николаевского ротари клуба. Хочу насамперед подякувати нашому керівнику Володимиру Івановичу. Хочу подякувати всім організаторам, всім учасникам цього конкурсу, що дають можливість юним журналістам розвиватися надалі в цій сфері. І бажаю всім творчої наснаги, творчих успіхів, злетів і всього вам самого найкращого. Краще медіа 19-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. Я запрошую на сцену Гліба Головченко, президента міжнародного конкурсу шкільних медіа. Что в этом году я выпускаюсь, я ухожу, уже меня не будет в следующем году в газете, а газета продолжит существовать, и точно так же журналистика в целом, потому что перо, оно вечное. Я хочу поблагодарить от имени и газеты, и гимназии, всей нашей команды, во-первых, организаторов. Хочу пожелать, чтобы с каждым годом становилось все лучше и лучше это мероприятие. И, конечно же, участников, без которых его просто не существовало бы. Спасибо вам огромное. Уезжая, мы всегда надеемся, что вернемся. И целый год каждый из нас живет надеждой на то, что нас пригласят. Все подарки і награди вручені. Всі переможці та лауреати нагороджені. Всі слова сказані. Сьогодні ми з вами заповнили ще одну сторінку історії. Історії, названня якої міжнародний конкурс медіа. До нових зустрічей, дорогі друзі. Творчих вам успіхів, натхнення та незабутніх перемог. До зустрічі на 20-му міжнародному конкурсі шкільних медіа! Доброго дня! Вас турбує дитячий відеожурнал «Калейдоскоп». Можете нам представитись?
Обов'язково. Мене звати Катерина Толокольнікова, я оглядач інтернет-видання «Детектор Медіа» громадської організації «Телекритика». Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати нашим глядачам? Я би хотіла побажати успіхів, натхнення, творчих удач. Також хотіла би привітати ваш колектив вашого тележурналу, сказати, що ви молодці і бажаю вам подальших креативних ідей, цікавих знахідок, цікавих подій у вашому місті, які ви могли би зняти, зробити репортаж. І бажаю всього найкращого. Дякую. Ви щаслива людина? Так, я щаслива людина. Скажіть, будь ласка, а в чому полягає щастя журналіста? Мені здається, щастя журналіста полягає в тому, щоб щодня із задоволенням іти на свою роботу, хай важку, хай інколи таку дуже суперечливу, таку, що ти думаєш, як краще її виконати, але любити свою роботу і розуміти, що твоя робота змінює щось на краще. Це дуже відповідальна професія, дуже важлива, без якої неможлива демократія. І тому потрібно бути дуже відповідальним і чесним. І якщо ти таким відчуваєш себе, і ти знаєш, що твої матеріали змінюють життя людей або всієї країни на краще, то в цьому і полягає щастя журналіста. Я розмовляю з організатором конкурсу Глібом Головченко. Доброго дня! Вас турбує дитячий відеожурнал «Калейдоскоп». Скажіть, будь ласка, яка попередньо була мета вашого конкурсу? Насправді, все ж таки, мені добре, я президент міжнародного конкурсу, тому що організаційна машина конкурсу – це величезна кількість людей. І Олег Геннадійович Солонуха, і Марина Вікторівна Головченко, і Вікторія Вікторівна Веселовська, і Олена Фібіх. Тільки більше 200 волонтерів працює сьогодні для того, щоб забезпечити діяльність нашого з вами міжнародного конкурсу шкільних медіа. А які критерії, головний критерій і головна мета для того, щоб довести дорослим, що справжня дитяча журналістика існує, справжні шкільні медіа існують. І ми маємо сьогодні висновок експерта Ради Європи Тетяни Рєбкової, яка є головним відповідальним за медіаподії в світі, що міжнародний конкурс шкільних медіа є найкращим в світі. Так що це подія і для Міжнародної федерації журналістів, і для Європейської федерації журналістів, що Національна спілка журналістів України, Національна академія педнаук України створила справжню таку от цікавинку, яка дала можливість один раз на рік Миколаєву перетворюватися на столицю юнкорівського руху, а вам відчувати, яким повинно бути справжнє інформаційне суспільство. Ось ми маємо таку мрію, щоб ви були найкращими журналістами в світі. А скажіть, чи всі ваші сподівання збулися? Ви знаєте, я думаю, що коли всі сподівання збуваються, людина помирає. Да? Тобто я маю надію, що в мене буде величезна кількість ще сподівань, тому що я бачу нове покоління юних кореспондентів, які набагато краще нас. От 20 років тому уявити собі, що буде Юнкор брати у президента конкурсу шкільних газет насправді для шкільного телебачення взагалі. Тобто я пам'ятаю дуже добре, як з'явилася номінація «Шкільне телебачення», а ініціатором її був Микола Княжицький, тепер він народний депутат, голова комітету з духовності Верховної Ради України. Так що, але розпочиналося отак, він переконував всіх нас, що треба робити вже номінацію «Нову шкільне телебачення». Ніхто не думав, що буде «Шкільне телебачення», а ось воно є. Так що ми вітаємо вас і розвиваємося разом, тому що це наш конкурс, от тоді все буде добре. Побували біля приматів, питонів, білих змій. Мені найбільше сподобались питони і змії. Які твої побажання? Мені здається, що потрібно Україні такі хороші зоопарки, як Миколаївський, що потрібно, щоб вони більше розвивались, тому що це подобається людям, і мені здається, люди сюди будуть приходити з дітьми опитуватися. Дякую. Чужа хата така, як смерть, коли та я дихає. Чужа хата.
дня, наші любі телеглядачі! Сьогодні зі мною в студії Овчарук Ірина, учениця 9 А-класу Чернівецької гімназії номер 2. І сьогодні в студії Володимир Короб. Доброго дня! Добрий день! Які ваші враження від Миколаєва, взагалі від цього прекрасного, чудового міста? Враження від Миколаєва в мене невелике, тому що я майже його не бачив. А враження від міжнародного конкурсу шкільних медіа найпрекрасніше, тому що ми з прекрасним колективом студії «Кавідео» отримали перемогу у цьому міжнародному конкурсі. Розкажіть, будь ласка, про ваших підопічних. З ким ви сюди приїхали? Приїхав з двома прекрасними дівчатами. Послушними, терплячими, красунями, кращими серед всіх конкурсантів. Ой, нам так приємно. Їх називали панночками, але трохи балованими панночками. Ой, це неправда. Що сказано? Ця поїздка нас зближила з іншими учасниками даного конкурсу. І мені це подобається, тому що в мене з цієї поїздки море вражень і емоцій. А скажіть, будь ласка, якби ви були організатором цього конкурсу, цього проєкту, як би ви все провели? То я би застрелив. Це дуже, дуже складна справа, організувати такі конкурси. Так, так. І підтримую Володимира. Звичайно, що організатори робили все, що могли. Звичайно, є якісь недоліки. Я думаю, що вони в цих недоліках саме розберуться. Що би ви їм побажали? Краще спонсорів, щоб було більше грошей. А буде більше грошей, буде кращі умови. Були дуже ерудовані діти, з якими нам сподобалось спілкуватись і дізнавати щось від них нового. Поповнювати свою розумову скарбничку чимось новим. Діти були хороші, привітні. Мені сподобалося. А ще одне запитання. Ви би приїхали сюди на наступний рік? Звичайно. Ну, якщо ми не приїхали, ми приїдемо. Ми приведемо нову роботу. Ще краще, так, ніж попередні. А розкажіть про ваші плани на майбутнє. Спілкуючись з колегами, дізнався про існування інших конкурсів. І ми будемо брати участь в тих інших конкурсах. І в Харкові, і в Києві, і в Славуті. Отже, з нами в імпровізованій студії був Володимир Іванович Короб з К-студіо та Овчарук Ірина та ведуча цієї передачі Генкул Вероніка. Не так дівчинка, як біле личенько, подай же дівчино, подай же горная на коня рученьку, подай же дівчино, подай же горная. Ось і завершилася наша втомлююча, але водночас щаслива поїздка до Миколаєва. Дякуємо, що були з нами. Дякую, що хвилювалися за нас. Ми відчували вашу підтримку. І вирушаємо додому з перемогою. Ми бажаємо вам щастя, любові, удачі. Всього найкращого. До нових зустрічей. Дуже сподобалось мені співати. Думаю, що і вам сподобалось, як ми співали.